Доброго ранку. Канал Бессарабія Аграрне життя. Сьогодні в нас неділя. І по плану захист ріпака. Хто дивиться канал мій, той вже знає, що ми сьогодні працюємо фунгіцидний захист, інсектицидний захист на ріпакові. Ось такий. Такий красень, зелений John Deere. Дивися на цю техніку і розумієш, як можна працювати, як корабель. Не наш, звісно, але дуже гарний. Зараз толочимо маточний розчин, розбавляємо фунгіцид та інсектицид. Фунгіцид в нас Аканто Плюс. А інсектицид аналог Моспілана Ацетамиприд. Тож таке. Зараз проходжу по полю з насінниками і переходжу на поле з ріпачком. Дійшов до ріпачка. Є в мене підписник один, Жора. Жора Одеський. Привіт, Жора Одеський. Та він з мене весь час глазує. Щось йому десь не так. Та я минулого разу кажу, що ріпак за 2 метри, а він мені пише: встань з колін. Подзвонили, перебили. Сергій вже заходить працювати. Зайдемо і ми. Тож біжимо. І доходимо. Це сила. Це сила. Не соромтесь. Ставте лайки обов'язково. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал Бессарабія Аграрне життя. Зараз хочу зазняти той момент, коли починає працювати Джоні. Неділя. Теплий деньок сьогодні. Але це не впливає на роботу в полі. Точніше, впливає тим чином, що треба працювати. А зараз так би десь поїхати до кумів у гості. Та давай вже, Сергію. Щось клацає там, нажимає моторьока. Годить. О, пішов. Пішов. Швидкість в нього не маленька. Ось так.
Ось так, хлопці, проводимо роботу. Поїхали. Ось таке. Всім до побачення. Всім гарного вихідного дня недільного. Всім здоров'я. Підписуйтесь на канал Бессарабія Аграрне життя. Коментуйте відео. Я бажаю всім, хто працює в полі, легко відпрацювати. Пам'ятайте, що все буде Україна.